Туризм – невід'ємний елемент життя кожного з нас, адже всі ми любимо подорожувати. Комусь цим допомагає турагент чи туроператор, а хтось пізнає світ самостійно. Я вірю, що самому подорожувати набагато цікавіше. І самостійні подорожі в будь-якому випадку, знаєте, я кажу людям, які тільки починають подорожувати самі, самостійні подорожі додають впевненості в собі. Це насправді дуже круто. Пан Віктор об'їздив вже понад 60 країн світу самостійно. Чоловік визначив для себе переваги таких подорожей. Перше, ти сам плануєш маршрут, і я зазвичай рахую, що це цікавіше. Ти сам визначаєш графік, ти можеш більше часу приділити тому місту або локації, який ти хочеш, а не біжати за групою. Ти все-таки, коли подорожуєш сам, то подорожуєш в якомусь такому маленькому колі. Це дуже, дуже важливо в плані комфорту. Це дешевше. Дуже часто дешевше, можливо, навіть завжди або майже завжди дешевше. Розпочинати самостійні подорожі мандрівник радить з сусідніх міст, а вже потім виїжджати за межі країни. Адже з кожною новою поїздкою людина почувається більш впевнено в своїх силах і здобуває певний туристичний досвід. Для когось там полетіти в Південну Америку – це не буде новинкою, а для когось виїхати в сусідню Угорщину буде пригодою на половину життя. Ось тому завжди треба їхати в ті місця, де ти не був. Причому починати треба з сусіднього міста, сусідньої області, потім сусідньої країни. І так продовжувати далі, тому що буде підніматися планка того відчуття, що людина може сама подорожувати. Нескладно ж поїхати у Львів, всі можуть. А потім нескладно поїхати кудись там, хай буде в Чернігів. Планка піднялася. Після цього виїхати в Польщу, ще вища планка. І тоді людина отримує впевненість і починає потрошки крок за кроком подорожувати. Планувати поїздку експерти радять заздалегідь, адже це забезпечить безпеку і раціональне використання відпочинкового часу. Я тримаюся тої думки, що треба планувати наперед. Особисто я так роблю. Хоча є люди, які їдуть так, дуже часто наобум. Якщо планувати, то відповідно ти знаєш, де ти будеш жити, знаєш, що в тебе з транспортом, ти знаєш, які в тебе будуть витрати, ти знаєш, що очікувати від цієї подорожі. Плюс, якщо відбувається щось неочікувано, то ти зазвичай знаєш, як реагувати, тому що ти вже підготувався до чогось. Я рекомендую таким чином насправді подорожувати. Під час карантинних обмежень подорожувати стало трохи складніше, розповідає чоловік. Однак багато країн залишаються відкритими для туристів. Поки була така активна фаза пандемії, тобто минулий рік, саме складне питання було, два складних питання було. По-перше, це невизначеність, тому що дуже часто змінювалися правила, і ти не знав, що відбудеться через тиждень, або що відбудеться, якщо ти придбаєш квитки чи полетиш у подорож. А другий момент – це гроші. Подорожі просто стали трошки дорожчі. І, в принципі, невизначеність, вона теж вирішується за рахунок грошей, якщо ти готовий це платити. Ось, це основні два моменти. Але подорожувати можна було навіть під час пандемії, що в Україні там декілька мандрівників дуже-дуже потужно подорожували в цей складний час. Тож у Всесвітній день туризму бажаємо нових відкриттів, цікавих маршрутів, надійних друзів та захоплюючих пригод.